7 на годинниках. Розпочинаємо новий день разом з новинами на Інтері. У студії Тетяна Почитає вас. Минула доба була в зоні АТО відносно спокійною. Окупанти здійснили 16 обстрілів, здебільшого зі стрілецької зброї. Міномети застосували лише на Луганщині. По українських позиціях в районі Кримського випустили 6 мін 82-го калібру. Втрат серед українських бійців немає. В штабі кажуть, що майже після кожного ворожого обстрілу військові відкривали вогонь у відповідь. Україна хоче негайно обміняти заручників. Задля звільнення українців бойовикам згодні передати майже вчетверо більше осіб. Про це заявила представниця України в контактній групі Ірина Геращенко. Відповіді Москви та ОРДЛО поки що немає. Україна пропонує негайно здійснити звільнення. Нам вдалося встановити 88 наших заручників зі списку 144, де вони знаходяться. І ми готові передати задля їх звільнення 313 осіб, де це дозволяє українське законодавство ОРДО-ОРЛО. США повністю підтримують Україну в питанні розміщення миротворчої місії ООН на Донбасі. Про це після зустрічі з Дональдом Трампом повідомив Петро Порошенко. Зустріч американського і українського президентів тривала годину. Про що говорили, дивіться у нашому матеріалі. У небі гелікоптери, на землі кордони силовиків. Дональд Трамп запросив українського колегу у свою тимчасову резиденцію в готелі у центрі Нью-Йорка. Перемовини між двома президентами проходили у широкому складі. Окрім Дональда Трампа, з американського боку усі найвищі чини країни. Віце-президент Пенс, держсекретар Тілерсон, радник з нацбезпеки Макмастер та спецпредставник з питань України Волкер. Я дуже радий бачити сьогодні президента Порошенка. Ми вже зустрічалися раніше в Білому домі, і після тієї зустрічі ви досягли великого прогресу. Відзначу, що Україна не найкраще місце для життя, але вона з кожним днем стає кращою. Я чув дуже гарні відгуки. Розмова тривала цілу годину. Найважливіше питання – ведення миротворців ООН на Донбас. Важлива позиція, що Сполучені Штати Америки повністю підтримали пропозиції України, мої пропозиції, які були озвучені ще в 2015 році щодо розміщення на сході України, на окупованій території миротворців з мандатом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Я підкреслюю і наголошую української позиції, яка передбачає мандат на всю окуповану територію на сході України, включаючи неконтрольовану ділянку україно-російського кордону. Багато часу приділили і темі військової допомоги. Втім, поки що постачання летального озброєння – питання відкрите. Невідомо, коли Трамп підпише відповідне рішення Конгресу і в яких обсягах його постачатимуть Україні. Я можу сказати, що зустріч, яка тривала годину, була надзвичайно продуктивна. Ми відчули справжнє плече нашого друга і партнера. І можу сказати, що я, як президент, надзвичайно задоволений поточним, безпрецедентним рівнем співпраці між Україною та Сполученими Штатами Америки. Після зустрічі з Трампом Петро Порошенко зустрівся з генсеком ООН Антоніо Гутерешем. Обидва дійшли згоди, що миротворча місія ООН, яку планують відправити на Донбас, має бути запроваджена на всій окупованій території, а не лише на лінії розмежування. Порошенко також закликав ООН приєднатися до процесу звільнення заручників. Катерина Кравець, Дмитро Анопченко, новини телеканал Інтер. Із Нью-Йорка президент Порошенко вирушив до Канади. Там він має зустрітися з прем'єр-міністром країни Джастіном Трюдо, міністром закордонних справ Христою Фріланд. Також Порошенко візьме участь у церемонії відкриття ігор на скоранах, де вперше змагатиметься українська збірна ветеранів АТО. Дніпро по коліно. Головна водна артерія України міліє. Привернути увагу ЗМІ та громадськості до проблеми намагаються столичні активісти. Напередодні вони показали, наскільки обміліла колись повноводна ріка. Ми дійшли до дна у прямому сенсі цього слова. Води мені трохи вище, ніж по коліно. Ми на середині Дніпра, до берега звідси 170 метрів. Центр Києва в районі набережної. Активісти у гідрокостюмах спокійнісінько прогулюються дном найбільшої річки України. Йде замулення Дніпра, русла Дніпра.
Як сталося, що Дніпро змілів настільки, активісти стоп-корупції пояснюють уже на березі. Кажуть, через незаконний видобуток піску. Його без жодних дозвільних документів намивають на продаж ось такі земснаряди. І це мільйонний бізнес. Что такое земснаряд? Если в правильных руках, он, конечно, он расчищает правильное русло. Если же люди просто зарабатывают себе деньги на этом песке, природа эту дырку, да, там 12 метров, она просто затягивает. А когда она затягивает, она берет с берегов. Натомість поліція арештовувати порушників не квапиться, кажуть активісти. Земснаряди працюють і далі, а уздовж русла ріки утворюються нові мілини. Таких тільки в столиці гідробіологи нарахували більш як півсотні. Та на браконьєрстві проблеми Дніпра не закінчуються, додають уже комунальники. Автомойки. Это незаконные врезки, черная канализация, извините, фекальная канализация. По речке Лыбедь у нас более 500 законных и незаконных врезок. Вы представьте себе, сколько всякой нечисти идет в реку Днепр. Разом зі стоками до Дніпра потрапляють фосфати, що спричиняють цвітіння водоростей. Це теж один з факторів обміління Дніпра, кажуть науковці. Пояснюють, очисні споруди зі щоденним надміром побутової хімії у воді просто неспроможні впоратися. Фосфор содержится, к сожалению, в моющих веществах, во всех порошках. И в Западной Европе уже давно отказались от моющих средств, содержащих фосфаты. У нас пока говорят только об этом. Забрудників Дніпра штрафують. Щоправда, штрафи мізерні, та й сплачують далеко не всі. Якщо ситуацію не змінити докорінно, Дніпро широким залишиться лише у творах класиків. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Поки що все, але не прощаємось. Чекатиме на вас о 8:00. Приємного початку п'ятниці.